Тимур Бектеміров помітно нервує, тримаючи в руках прапор предків. Поки його брат виконує найважчі завдання в лавах спецпідрозділу Головного управління розвідки Крим, хлопець має важливу місію – здіймає кримсько-татарський прапор на головній площі Ірпеня у переддень саміту Кримської платформи. Після окупації Криму чимало жителів півострова оселилися саме в Ірпені під Києвом. Разом з цим містом багато хто побачив другу окупацію в своєму житті та російський терор. Тепер у самому центрі вільного міста героїв блакитний стяг з золотою тамгою майорітиме до Дня визволення Криму. Мрію про той день, а те, що він відбудеться, немає жодних сумнівів, коли ми звідси перенесемося до Криму і там же піднімемо державний прапор України, чим затвердимо відновлення суверенітету нашої держави над своєю землею, і поруч знову будемо ярити і кримсько-татарський національний прапор. Вже цієї середи представники 60 країн, а це третина світу, засвідчать повагу до територіальної цілісності України на саміті Кримської платформи у Києві. І наша задача цього року – дати чіткий сигнал, що Крим – це невід'ємна частина України, що тільки Україна сама визначатиме шлях деокупації півострова. І ніяких торгів навколо жодного клаптику землі не може бути. В окупованому Криму чимало людей, які чекають визволення усі ці 9 років. Тому слід довести, що їхні надії не марні, наголосив шеф української розвідки Кирило Буданов. Ми маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа. Заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окупованих територіях і просто знищувати окупантів на нашому Криму. Що, в принципі, робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите. Лише вибивши росіян з Криму та посунувши на Азові, Україна матиме певні гарантії безпеки. В іншому разі це означатиме консервацію та передачу війни у спадок нащадкам, заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Він наголосив, що іншого шляху, крім деокупації півострова, не існує. Для нас Крим є частиною нашої території. І я не знаю, кому треба доводити пана Андрія, тому що ми не маємо цю територію звільнити, ми її маємо звільнити. Більш того, ми його будемо звільняти. Скоріше за все, це буде відбуватися військовим шляхом. Якщо країна-агресор до цього часу не втямить, що їй треба піти з нашої території. Іншого варіанту у нас немає. На третьому саміті Кримської платформи вперше йтиметься про повоєнне майбутнє поки окупованого Криму та його гуманітарне становище. За словами Еміні Джапар, однією з тем буде злочинна російська колонізація, себто масове незаконне переселення росіян на півострів. В Криму розпочалися рейди в пошуках українських диверсантів, які нібито маскуються під біженців. З цим окупаційні силовики з Центру протидії екстремізму вдерлися в Алушті до оселі Руслана Емірвалієва, колишнього голови місцевої мусульманської громади. На той час вдома були лише родичі Емірвалієва, але вже за півгодини чоловік прибув на місце облави. У мене во дворі стоит «Газель», много машин, люди в форме, в масках. Я зашел во двор, спросил, что здесь происходит, что за маски-шоу. Мне сказали, все нормально, никаких маски-шоу, мы просто вот сейчас посмотрим, осмотрим и уйдем. З'ясувалося, що невідомі написали донос про те, що Руслан Емірвалієв нібито дискредитує російські збройні сили. Але силовики розпитували про те, чи не приховує чоловік українських диверсантів. Мовляв, під виглядом втікачів від війни до Криму їдуть такі собі учасники правого сектора Азова і батальйона імені Номана Челібіджахана. Я вважаю, що це неправильно,
что это беспредел правоохранительных органов, что так нельзя себя вести, да. То есть любое мнение, там, любое измышление, подозрение, там, подумали, сказали, да, является поводом для того, чтобы врываться в жилище мусульман Крыма. Этим давлением может любая семья, да, подвергнуться. Невдовзі російські силовики, які нишпорили за завданням ФСБ, забралися геть. Але в ухвалі на обшук окупаційного суду йдеться про те, що емір Валієв за вказівкою українських спецслужб можливо готує провокації для дестабілізації ситуації у Криму. Вирок українському військовому пенсіонеру та екс-капітану корабля «Славутич» залишили без змін. Окупаційний Верховний суд Криму відкинув апеляцію Олексія Кисельова і підтвердив незаконний вирок у 8,5 років колонії, розповів адвокат бранця Олексій Ладін. За його словами, окупанти так і не змогли навести притомних доказів підтримки Кисельовим батальйону імені Номана Челібіджихана. Вигадали, що він буцімто передав кілька мішків моркви і картоплі, але свідків не знайшли. А от закиди про нібито підготовку морської блокади Криму і поготів суперечать здоровому глузду і законам фізики. Російські слідчі стверджують, що Кисельов нібито збирався рушити рибальським човном з Генічеська до Керченської протоки і перекрити її звичайною мотузкою. Як з'ясувалося, це була провокація ФСБ, оскільки капітан човна Ернес Аблязімов збирався доплисти до російських вод і здатися окупантам. Але йому завадив сам Кисельов. Тепер, за словами адвоката, Аблязімов свідчить як таємний свідок від ФСБ на псевдо Петров. То, что эта провокация, подтверждает последующие действия Эрнеса Аблязимова, который тут же сошел с борта Филюги и, по словам очевидцев, зашел в магазин, спросил телефон такси, сел на такси и уехал. Впоследствии, то есть тут же на следующий день он уже оказался на территории Российской Федерации, где рассказывал корреспонденту НТВ, как он якобы предотвратил террористический акт. До окупації Криму Олексій Кисельов жив у Севастополі та був капітаном розвідувального корабля українських ВМС «Славутич». Згодом переїхав до Генічеська, де допомагав переселенцям з окупованих територій, допоки не розпочалося повномасштабне російське вторгнення. Після окупації півдня Херсонщини росіяни викрали у Генічеську українського військового пенсіонера Олексія Кисельова та катували струмом. Усі прохання про медичну допомогу зі зламаними ребрами та хворими суглобами нелюди ігнорують.